Триває розгляд кримінального провадження у справі колишнього директора Клинівського ринку та його спільника, яких звинувачують у хабарництві та фінансових зловживаннях в особливо великих розмірах. Засідання декілька разів переносили з тих чи інших причин. Захист Ринджука і Березовського знову запропонував відкласти розгляд провадження. Однак в апеляційному суді області це клопотання відхилили. У лютому 2015 року Садгірський районний суд виніс виправдальний вирок Іванові Ринджуку та Дмитрові Березовському. Згодом прокуратура області оскаржила це рішення в апеляційному суді. Розгляд цього кримінального провадження триває з квітня. Обвинуваченим інкримінують. Привласнення коштів у Ринджука на суму понад 9 мільйонів, ухилення від сплати податків 2 мільйони 700. Зловживання службовим становищем, яке спричинило збитків на суму 150 тисяч гривень і одержання хабара в сумі 224 тисячі доларів. З різних причин засідання переносили декілька разів. Захист Ринджука та Березовського і цього разу наполягав на відкладенні розгляду справи через відсутність адвоката Столяра. Втім, їм було відмовлено. Так якби Ринджук належним чином забезпечений двома адвокатами, адвокат Столяр третій раз не з'являється. Будь-яких підтверджуючих документів, що вона знаходиться в іншому судовому засіданні, крім телеграми, немає. Екс-директор Калинки Іван Ринджук декілька разів звертався до Вищого спеціалізованого суду України щодо висловлення недовіри суддям, які розглядають його справу. Та на засіданні підтвердити свої слова відмовився. У вас зараз що, думка щодо недовіри нашої колеги змінилася? Якщо змінилася, то чому? З чим це пов'язано? Вас честь. Ну, я повторю, перепрошую. Я можу взяти 5 хвилин? Не вирішую. Питання по суті. Думку сказали всі учасники. Я отримаюся від думки. Опісля судді Марчук, Горецька та Семенюк заявили про самовідвід, оскільки раніше брали участь у розгляді різних питань у справі Ринджука і Березовського. Згідно з Кримінально-процесуальним кодексом, апеляцію обласної прокуратури ці судді надалі розглядати не можуть. Після наради апеляційний суд постановив. Матеріали кримінального провадження щодо Ринджука та Березовського передати до канцелярії апеляційного суду Чернівецької області для проведення автоматизованого перерозподілу під головуючого судді. Зрозуміло, на цьому судове засідання закінчено. Для подальшого вивчення справи Ринджука та Березовського повинні призначити трьох суддів, які раніше не брали участь у розгляді кримінального провадження. Якщо у Чернівцях таких не знайдуть, справу передадуть в апеляційний суд однієї із сусідніх областей. У випадку задоволення ним позову прокуратури Чернівецької області обвинуваченим загрожує покарання у вигляді 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, з позбавленням права займати відповідні посади строком на 3 роки та зі штрафом. Це Ринджуку Івану Івановичу і відповідно Березовському 6 років позбавлення волі з позбавленням права займати відповідні посади зі штрафом та конфіскацією. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.